Хочу подякувати за включення до порядку денного деяких законопроєктів. Прошу їх підтримати. Це 3081-д. У вівторок буде голосуватися про державну підтримку кінематографії. Дуже довго ми виношували і напрацьовували цей закон. Сподіваюся, що його підтримають. Так само, як сподіваюся на підтримку закону 4303 про обмеження використання медійної продукції держави-агресора, який на величезний спротив проросійських сил спирається в Україні. Сподіваюся, що парламент його підтримає. Хочу попросити включити до порядку денного, пані Оксано, я написав тут записку, на жаль, пані Андрія немає, це законопроект мій і Ірини Подоляк, спільний проект закону про внесення до прикінцевих положень закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури 4679. Це законопроект, який складається з одного слова, але дозволить реалізувати той закон, який ми разом напрацьовували, і прошу звернути на це увагу. Просив би також додати до порядку денного проект закону про внесення змін про авторське право і суміжні права щодо використання об'єктів авторського права в пародіях, попері і карикатурах номер 3586, який весь час був в розкладі порядку денного від 5 до 8 липня, від 12 до 15, весь час до нього не доходила черга. Сподіваюся, що зможемо розглянути цей законопроект.